Вітаю. Минулого тижня, 19 квітня, під стінами Закарпатської облдержадміністрації жителі Хомківської, Терновецької та Сторожницької сільської ради влаштували мітинг. Їхня вимога – надати позитивне рішення щодо створення Хомківської об'єднаної територіальної громади. Про доцільність такого об'єднання – наш наступний коментар від Сторожницького сільського голови Василя Сіки. Наша громада не хоче бути частиною міста. Ви знаєте, що був прийнятий тепер недавно закон Верховною Радою. Всі окружні села в радіусі 18 кілометрів можуть без виборів приєднуватися до обласних центрів. На що наше сільське село не хоче йти в місто? Ми і надалі хочемо залишатися сільськими людьми. На сьогоднішній день бюджет трьох сільських рад складає порядка 28 мільйонів. Якщо би була об'єднана громада, це мінімальний бюджет був би 140 мільйонів гривень. У нас дуже багато проблем, як у всій державі багато проблем. Перше – це дороги, водовідведення, водопостачання, школи, садочки, роботи непочатий край. Звісно, при хорошому бюджеті, а наша громада буде дуже спроможною громадою і вдасться нам багато що вирішити, створити якісь окремі відділи, можливо, і муніципальну поліцію, яка би наводила лад на наших територіях. У склад цих трьох сільських рад входить 8 сіл. Об'єднатися вони вирішили ще в лютому 2017 року. З того часу ініціатори подали 4 звернення голові Закарпатської облдержадміністрації, але досі не отримали дозволу. Як діяти в такій ситуації і чи є вихід? Про це говоримо із директором Закарпатського центру розвитку місцевого самоврядування Іваном Дем'янчуком. Доброго вам вечора. Доброго вечора. От, власне, з почутого коментаря дізнаємося, що об'єднана територіальна громада Хомківська в результаті об'єднання може мати у своєму бюджеті більше 100 мільйонів гривень. І якщо я не помиляюся, то якби вона запрацювала з 1 січня 2018 року, крім цього, вона б отримала ще близько 4,5 мільйонів інфраструктурної субвенції. От, тим не менше, громаді вкотре вже відмовляють. З чим це пов'язано? Можливо, вона не справиться і не витримає навантаження? Ну, абсолютно вірно. Ну, передмістя міста Ужгорода, але закон про добровільне об'єднання територіальних громад дозволяє. По всіх параметрах і по процедурі рішень вони пройшли процедуру якісно. І громадське обговорення, і загальні збори, і сесії проведені. І паралельно з Баранинською об'єднаною територіальною громадою буквально минулого року подавали разом. Баранинська вже на прямих бюджетних відносинах, а Хомківська ще по сьогоднішній день на прямих бюджетних відносинах. Про ті 4-5 мільйонів, що ви говорите, це суто для об'єднаних територіальних громад. Щороку в бюджеті закладена енна сума, і вона дуже легко ділиться, особливо на сільську територію, тобто кількість населення, площа території від загальної суми на всі по Україні, і виходить та сума, яка кожного року наділяється об'єднаним територіальним громадам. На території сільських рад є два потужні заводи. Основним наповнювачем, як говорив пан голова, це якраз податок фізичних осіб 60%. Тобто в них з тих 140 десь близько 70-80 мільйонів власних коштів. А це інші гарантовані там субвенції на освіту, на охорону здоров'я. Це великі кошти, по абсолютно вірно. Тобто ці три села в межах їхньої доступності, вони б багато зробили за цей рік, бо дуже багато коштів. Ось так. Ну, і дійсно, про закон про міста обласного значення 3 квітня Верховна Рада прийняла цей законопроект. Він має вступати з 1 травня, поки сьогодні не підписаний президентом України. Але це процес розблокування міст. До цього моменту вони не мали юридичного статусу бути в процесі об'єднання чи приєднання об'єднаних територіальних громад. Не треба їм нічого боятися, принцип добровільності зберігається і при приєднанні. Тобто, згідно цього законопроекту, вони можуть самостійно і надалі обирати, приєднуватися? Так, абсолютно, тому що це має вирішити будь-яка сільська чи селищна рада, чи не тільки з містом Ужгородом, Мукачевом, місто Чопом, місто Береговим,
Берегово, до речі, ініціювало цей процес в кінці березня своїм найближчим суміжним населеним пунктом. Зараз проходить у них ця процедура. Місто Хуст, напевно, після підписання законопроекту. Тобто це дуже важливо, тому що міста мають певний ресурс, який би могли зацікавити. Підкреслюю, зацікавити, а не вимусити, бо в межах міста. Треба вести діалог, є спільні проекти, є можливо починати з проєктів міжмуніципального співробітництва, можливо, там питання твердих побутових відходів, як є з Бараницької об'єднаної громади, або інші якісь питання. Це треба налагоджити і робити. А не ми ініціювали, а потім ви як бажаєте. Діалог повинен бути на рівних партнерах. Дуже переконливо на їхніх громадських обговореннях, що вони не хочуть, тому що вони беруть приклад, там декілька років вон там Дравці або Доманинці приєднані, і за них часто місто забуває. Вони цього дуже сильно бояться і не хочуть просто, щоб якимось законом це все було приєднано і все, і немає ніякого вибору. Тому ці протести тільки з цього прикладу, я думаю, вони виникають, що уніфікуйте нас як самостійну громаду. А якщо б був поставлений ще з 15-го року якийсь відповідний діалог міською владою на рівні партнерських відносин, ми вам то або то, і тоді, я думаю, набагато легше би було не тільки питання Холмуку, питання Оноковців, Невицького, питання Коритнян, ну, питання Баранинці поки вирішено, бо вони самостійно об'єднана територіальна громада. От, до речі, коли мова йшла про об'єднання Баранинської об'єднаної територіальної громади, на одній із наших попередніх програм ви казали, що їхній загальний бюджет буде становити, ну, приблизно орієнтовно 55 мільйонів. Тут ми говоримо про 140 мільйонів. Чи свідчить це про те, що це буде одна із найбагатших ОТГ на Закарпатті? Так, якщо сільських об'єднаних територіальних громад, то вона б була найбагатша, якщо б була створена вже цього року, ну і подальшому так само. Геннадій Москаль заявляє, що таке об'єднання буде фінансово невигідним нашому регіону. Ви погоджуєтеся з такою думкою? Ні, він заявляє, що район не буде спроможний фінансувати ті чи інші населені пункти, які не є об'єднані. Це, ну, суттєво, тому що це певний кусок коштів, близько 50% вони б взяли на себе. Ну, але він заявляє, що приєднується до міста, а тоді район не втратить. Тут дискусія двох пальців. Якщо до міста, то це буде вже міський бюджет, а не районний. Так само і тут, і тут. Ну, але знову ж таки, навіть якщо ця територіальна громада об'єднається, то села, які залишилися в цьому районі, вони втрачають якусь частину фінансування. Це якось на них вплине? Тут дуже легка відповідь на це запитання. Об'єднуватись. І тому, якщо б Закарпаття було об'єднано повністю, люди б обрали тих людей, які довіряють, які представляють свої території, і залучати інвестиції, розвивати територію так, як розвиває сьогодні 6 об'єднаних громад, як розвивають вже з 29 квітня буде 705 кількісно по цій території України. Ну і, власне, маємо коментар від Віктора Мікуліна, заступника голови облдержадміністрації. Їхня думка, чому ці села не можуть об'єднатися в об'єднану територіальну громаду. Прошу відео. Формально законні підстави має, але з урахуванням тих економічних показників, які ми повинні враховувати в цілому для всього району Жироцького, то ми тут от із цього приводу і ведемо дискусії, що якщо сьогодні є, ж ви розумієте, формується районний бюджет. Ну, заздалегідь це робиться, да? І держава виділила на цей бюджет певні кошти. І якщо ми сьогодні створюємо об'єднану територіальну громаду Холмську, то із бюджету району віднімається певна сума. І це сума не маленька сума, а така сума, що ми не зможемо до кінця року, ну так скажу умовно, виплачувати навіть заробітну плату у співробітникам, працівникам у соціальній сфері. Це школи, садики і таке інше. То знову ж таки бачимо, що інші села у цьому районі будуть, за словами знову ж таки Віктора Мікуліна, скажімо, бідувати, так? Вони не будуть отримувати свою заробітну плату, не зможуть мати змоги об'єднуватися їм. Як їм виходити, ну, з цієї ситуації? Дивіться, тут опять палка має дві кінці. Неодноразове експертне середовище, законом передбачено. Розробіть ваше бачення розвитку цілої території. Не буде запитань тих чи інших населених пунктів.
А розробити... Хто це має розробляти? Обласна державна адміністрація. Створена спільна робоча група, яку, до речі, очолює Віктор Петрович, по розробці перспективного плану. Бачення. Він не є догма. Його можна поміняти, його можна голосувати. По факту добровільного об'єднання територіальних громад. Це не заганяння, це розрахункові рахунки, які б могли дати багато запитань, і процентів 60% населених пунктів, вони б прийняли таке відповідне рішення. Бо кожен би порахував, як правильно жити в тому чи іншому населеному пункті. Але 2,5 роки, вже 3 буде в серпні, як не виноситься жодний варіант перспективного плану. І це заблоковує багато речей, тому що і приєднання до діючих об'єднаних територіальних громад чітко пояснює, що в рамках перспективного плану, і з містами обласного значення, які вже законом буде розблоковано, також посилання приєднання в рамках перспективного плану. Ну, якщо тут суміжні села, то немає, бо немає розривів, немає білих плям, то тут якби не було заперечень. Але це бачення показала б держава і багато населених пунктів обласна. Держава показує, обласна влада прийняттям, внесенням на розгляд перспективного плану багато, щоб розв'язала цю інформаційну такої блокади, яка вона на сьогодні існує. Ну, то, може, треба займатися якоюсь інформаційною діяльністю, просвітницькою діяльністю, в ті ж села піти і заспокоїти людей, що вони теж можуть мати свою об'єднану територіальну громаду, їм нічого переживати. Ну, тому що немає цього бачення, немає загального плану, тому виникають, можливо, деякі хаотичні або нерозуміння тих чи інших при процесі добровільного об'єднання територіальних громад. Там об'єднання двох, або об'єднання просто заради об'єднання, то, що ми постійно експерти говоримо, що об'єднання заради об'єднання – це не вихід, це не розвиток території. Мають створитися потужні об'єднані територіальні громади, які б взяли на себе відповідальність і забезпечували якість надання послуг на своїй території і розвивали ту територію. Будівництво доріг, інфраструктура, створення робочих місць, проєктний менеджмент, транскордонне співробітництво. Але це вже треба робити. Ми вже і так 3 роки втратили в порівнянні з іншими територіями. До речі, про втрачений період. Геннадія Москаля вважає, що це саме та людина, яка гальмує адміністративно-територіальну реформу на Закарпатті. Чи вбачаєте ви в його діях дійсно перешкоджання втіленню цієї реформи? Ну, перш за все, я повторююся, це робота обласної державної адміністрації. Ні я, ніхто не може внести, ні обласний депутат. На сесії обласної ради тільки прописано законодавством, що розробляє і подає на сесію обласної ради обласна державна адміністрація. Тобто, якщо б це хотів Геннадій Геннадійович, вона б була найближчим сесіям розглянута, він би цей процес очолив, і я думаю, що з його харизмом, з його характером, ми б багато успіхів і Закарпаття могло б з останнього місця бути в передових по децентралізації буквально за короткий час. Треба бажати, хотіти і добре прорахувати. Це він добре вміє, але не бачимо поки результатів, наоборот, або висловами, або іншими якимись різними заходами, прихованими або відкритими. Він і керівники райдержадміністрації, насправді, підлеглі районів, ну, будемо сказати так, дуже люблять цю реформу у лапках. Тому час не на користь Закарпаття в цьому напрямку. Ну, власне, свою оцінку діям обласної адміністрації висловив і Володимир Фаськов, радник з децентралізації Закарпатського підрозділу Центру розвитку місцевого самоврядування. Прошу. Колківська об'єднана громада прийняла всі необхідні рішення. Тобто села, сільські ради Сарніців, Полмока, Сторожниці пройшли всі процедури, які передбачені законодавством. Жодні з цих процедур, на жодному етапі цієї процедури вони не здійснили порушення. Бо якби вони це зробили, Закарпатська ОДА в першу чергу би про це говорила. Тобто усі документи в порядку, вони мають абсолютно всі підстави стати об'єднаною громадою з лютого 2017 року. Це бездіяльність і безвідповідальність Закарпатської обласної державної адміністрації. Їхня роль – передивитися документи, подивитися, чи немає там порушення законодавства України, порушення Конституції і дати позитивний висновок. Натомість вони починають оцінювати цю громаду з точки зору перспектив, з точки зору перспективи міста Ужгорода, з точки зору перспективи Ужгородського району і багато чого іншого, що їм заборонено робити.
Чи можемо, прослухавши цей коментар, зробити висновки про те, що в Закарпатській облдержадміністрації перевищують, скажімо, свої повноваження, так? І якщо там повинен бути підпис без якогось там аналізу доцільності і перспективності цього регіону, от ваша думка з цього приводу? Ну, не тільки Холмківської, таких є ще 4. На різних стадіях Нижнє селище більше 2 років, Горунда, Великий, Березний, Залужжя і Холмок, тобто 5 їх зараз пройшли всю цю процедуру і, на жаль, по різних причинах, ну, насправді, негативного висновку вони не дають. Тобто, йде якась переписка, якась інша, відмовляють на доопрацювання або на посилання, що подано там головою обласної державної адміністрації Верховний суд, хоча провадження навіть не було прийнято і там йдуть апеляційні процеси, але я думаю, що цей процес буде програний насправді. Але ну, підтверджую слова, що написано в тому висновку. Відповідність рішень на законність законом України та Конституції України. От тут більше всього сказано. Просто це перетворено трошки в інше русло, а не дубляж якихось там різних думок і перетворення цим дам, а цим не дам. Ну, от якщо людям знову в чергове, вкотре відмовлять, що їм робити? Скільки взагалі вони разів мають право подавати документи на те, аби затвердили їм створення ОТГ? Ну, це прецедент, в Закарпатті прецедент. Там бували, що повертали, виправлялись і подавали по-іншому, і це ну, підписувалось в інших областях нашої країни. Скільки подавати, це таке питання риторичне. А що, які дії будуть людей, я тут не можу судити, це особисто їхнє право. Я думаю, що навіть і роз'яснивши всю процедуру, там навіть і голови цих рад не можуть сьогодні сказати, які їхні будуть дії завтра, і ніхто не може сказати, як воно вирішиться. Ну, факт того, що тут має це питання вже врегулюватися на рівні країни, можливо, деякі законодавчі нормативи і доля перспективних планів і інші вносити зміни, щоб полегшити цей процес. Але це рутинне запитання. Уряд і профільне міністерство в курсі. Вони не раз зверталися безпосередньо звернення на президента України. Ну, поки я не бачу реакції, тільки відписка на обласну адміністрацію розібратися і такий круговорот листування поки проходить на рівні і Холмівської, і всіх об'єднаних територіальних громад. Повертаючись до запитання, скільки люди ще можуть подавати ці документи, власне, от очевидно, терпіння людей небезмежне, оскільки цього тижня, вже 24 квітня, була заблокована дорога у селі Холмок. Там люди влаштували акцію протесту, ті самі, які були під стінами облдержадміністрації минулого тижня. Усі подробиці в наступному сюжеті. Міжнародну трасу Київ-Чоп перекрили жителі 3 сільських рад – Терновецької, Холмківської та Сторожницької. Вони вимагають, аби голова облдержадміністрації дав дозвіл на об'єднання Холмківської територіальної громади. Перш за все, наших громадян обурило ставлення обласного керівництва взагалом до цілої громади, до мешканців наших сіл Холмківської сільської ради, Сторожницької та Терновецької. За словами жителя Сторожниці Ярослава Сливки, одна з причин акції – ігнорування Геннадієм Москалем звернення активістів під час мітингу, який відбувся 19 квітня під стінами облдержадміністрації. Тоді заступник голови ОДА Віктор Мікулін, який займається питаннями децентралізації, пообіцяв організувати зустріч ініціативної групи з головою облдержадміністрації. Ми зараз будемо доповідати губернатору, що він виїхав сьогодні негайно, ну, що він не має плану виїхати, то тільки засідання сьогодні після обіду. Він виїде вечором, ми з'ясуємо, скільки годин він буде тут. І ранком в телефонному режимі скажемо, чи на 10, чи на 11, чи на 9. Давайте ми повідомимо голові вашої ініціативної групи. Це вже в безвиході. Люди, ми були зверталися тепер в п'ятницю, четвертий, 5 днів тому назад до голови обласної адміністрації з тим, що півтора року керівництво сільських рад веде переписку, вже готова вся документація на об'єднання територіальних громад, треба лише формальну візу очільника області для того, щоб ми могли
об'єднали добровільне об'єднання, добровільно люди проходили громадське обговорення, щоб добровільно об'єднатися. Всі погодили, люди хочуть об'єднатися, і ми чекали от цього позитивного розчерка пера. Але з нами навіть ніхто не вийшов на зв'язок. Перекриття жителями сіл міжнародної траси Київ-Чоп на 3 години паралізувало рух усіх транспортних засобів, крім машин швидкої допомоги. Водії підтримують людей у прагненні об'єднатися в територіальну громаду, та їхніх дій на трасі не розуміють. Підтримую, але зараз не в моїй ситуації, я просто спішу. Не знаю, що тепер робити. Мені взагалі то день до вечора, але люди ж спішать на роботу, хто куди. Буду чекати, а що мені робити? Я на людей не поїду. Поліція спостерігала за діями жителів сіл без втручань. А які ваші дії зараз? Охорона громадського порядку, тобто щоб не було ніяких стичок з водіями. Зустріч представників потенційної Холмківської ОТГ та голови Закарпатської облдержадміністрації не відбулася, бо не порозумілися, каже речник Геннадія Москаля Ярослав Галас. Було пообіцяно, що донесуть, запропонують Геннадію Москалю зустрітися з ним наступного дня, оскільки не було ще відомо, коли він повернеться. Він в Києві на той час був. Не було дзвінка від нас, але не було дзвінка і від них до адміністрації, тому, видно, якесь непорозуміння було. Позиція Геннадія Москаля, за словами його речника, залишається незмінною. Створювати ОТГ сіл, які прилягають до Ужгорода, і таким чином позбавляти 52% надходжень районний бюджет, він на це не піде. Це фактично 8 сіл будуть жити дуже гарно, а інші села, які не мають крупних бюджетоутворюючих підприємств, джебіл, таких як джебіл і Ядзаків, вони залишаться ні з чим, тому що вони зараз є дотаційними, їх дотують багаті села. Не можна забирати від бідних і давати багатим. Тому Геннадій Москаль підписувати позитивний висновок не буде. Близько 12-ї години дня міжнародну трасу Київ-Чоп розблокували. Якщо позитивного висновку щодо об'єднання не буде, жителі сіл Холмківської, Терновецької та Сторожницької сільських рад обіцяють перекрити дорогу знову. На цей раз безстроково. Бачимо, люди налаштовані рішуче. От, власне, цікавить, чи можна утворити ОТГ без підпису очільника ОДА? На жаль, сьогодні законодавчо це не передбачено, хіба що будуть внесені певні зміни, але передбачено цей висновок в законі про добровільне об'єднання територіальних громад. Якісь, може, тоді важелі впливу? Вплинути? Як цей процес, щоб він зрушив? Вони самі придумують важелі впливу. Тут при будь-яких розкладах, будучи добрим губернатором, треба було зустрітися, знайти відповідний компроміс. Позиція там тиску або теж неважлива, але вони оголошували мирний протест. Треба це питання було перезвонити, зустрітися з робочою групою і знайти точки дотику. Тому що вони також закарпатці, там є близько 15 тисяч людей, які проживають і в об'єднаних територіальних громадах 75 тисяч, і в тих, яких очікують, це близько 10% всієї території, це люди, які проживають на Закарпатті. Треба з ними вести діалог, і не тільки ті об'єднані, ті не об'єднані. Тобто ми всі закарпатці, ми хочемо жити по-іншому. Ми прожили 27 років. Бачаю, діалог – це основне? Абсолютно правильно. Тобто на сьогоднішній момент діалог, тому треба це вести. Порадитися з громадами, порадитися з представниками районів і зробити добрий план і діяти по ньому, узгоджувати кожні речі, які виникають у процесі вже самого прийняття рішення. На вашу думку, чим завершиться цей конфлікт? На мою думку, дуже легко, тому що децентралізація переможе. В прямому тексті, не дивлячись на те, що тут, можливо, ми останнє місце, є близько 6 чи 7 областей, які вже об'єднані, більше половини. Є вже райони, які повністю об'єднані, десь близько 20 районів. В більшості цих районах є одна або більше половини об'єднання. Тобто з кожним днем цей відсоток районів, які не мають об'єднаних громадах, падає. І цей процес мусить внормований бути найближчим часом.
Ніхто не буде чекати там в Закарпатті, чи там Київська, чи якась інша, саме менше, нема 50%. Якщо буде переважна більшість, по цілій Україні більше 50%, а може 60-70%, бо міста, де більше населення, зараз включаться в цей рух, то я думаю, що державі прийдеться і Верховній Раді приймати ключові рішення і виходити на кінцевий результат. І тоді колись ми побачимо, що такого-то числа відбудуться вибори на новому адмінтериторіальному устрої за так, у кількості таких-таких об'єднаних територій. Будемо на це сподіватися. Україні. Оце найкращий варіант всіх цих спорів, непорозумінь і, ну, три крапки. Сьогодні можна тільки так сказати. Дякую. Дякую вам за розмову. Нині у мене все. Вже завтра о цій порі моя колега Ніна Ломпарт розкаже, чи можливо відшкодувати збитки за пошкоджене авто через неякісне покриття і поганий стан доріг на Закарпатті. Вмикайте нас завтра о 19:20. Сьогодні з вами прощаюся. До зустрічі, до побачення.